Слава Україні, дорогі друзі! Російська пропаганда вже добралась до Британії. Бачу, що гуляють антиукраїнські настрої у британських інтернет-ресурсах. Цей лже-канал розповідають про українських есесистів, так званих, котрі нібито співпрацювали з Гітлером, а потім після війни залишились ніби безкарними. Дуже поверхнево описують історію і роблять блог таким, ніби одобрюють російську агресію проти України. Канал називається Mark Felton Production. Actions. Запам'ятайте, на цей канал підписано 1,092,000 людей з різних країн. Цей брехливий блог подивилось 500,000 людей. В коментарях багато антиукраїнців-москалів, котрі вітають цей блог. Російська пропаганда працює, друзі. Як ми бачимо, справа набагато серйозніша, ніж ми усі думаємо. Інформаційна війна і на інтернет-ресурсах відбувається. Потрібно робити більше зовнішньої інформації англійською, німецькою, іншими мовами. Говорити правду, що Мандера був ув'язаний в Німеччині і що він сподівався, що німці допоможуть Україні з незалежністю на той час, але помилився і був ув'язнений. Це дуже важлива робота зараз, друзі, але цим повинні і займатись професіонали. Дуже неприємно бачити такі жахливі, брехливі антиукраїнські блоги в часи, коли українців вбивають рашисти. Це дуже добра зовнішня політика Зеленського, що Зеленський запрошує іноземних лідерів до України на місце трагедії. Сам безпосередньо їздить за кордон, але цього, на жаль, мало. Європейці дуже довірливі, і їм легко можна запудрити мозги. Вони можуть запросто повірити у брехливі легенди рашистів, котрі намагаються завадити допомозі для України. Тому я закликаю всіх, хто має якісь можливості, записувати ролики англійською про справжні історичні події в Україні, що насправді відбувалися. Я сам буду намагатися це робити, бо Росія вміє дуже добре переконливо брехати. Українцям потрібно відстоювати свою правду не лише на фронті, але й на медіаресурсах, на сценах світу, але іноземними мовами. Бо там ми програємо, на жаль. Та слідкувати за цими блогами. Хто володіє іноземними мовами, повинні доповісти це. І писати коментарі, виправдовувати. І доповідати про це владі по можливості. Зрештою, можна і ввімкнути субтитри, якщо ви не розумієте. Треба контролювати іноземні медіаресурси. Тому, друзі, я хотів повідомити вам цю інформацію, щоб ви були в курсі. І щоб ми щось робили в цьому напрямку. Тому що російська пропаганда за кордоном зараз дуже прогресує. Особливо в ці часи, коли Україна вступає в НАТО. Є можливість вступити в НАТО. Це реальний шанс для нас зараз. Тому, друзі, слідкуйте за цими фейками і якось допомагайте цьому. Слава Україні! Україна переможе!